роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. 8:30 в студії Валентина Гурова. Вітаю. З 17 по 26 травня в Миколаєві пройде 20-й ювілейний міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». На початку своєї історії він проходив одразу у двох містах – Миколаєві та Херсоні. Але згодом проводився виключно в Херсоні. Тепер він знову об'єднає два міста. Протягом 20 днів ці два міста стануть свідками різноманітності жанрів і сценічних тем. Глядачі на власні очі побачать віртуозну акторську майстерність і втілення фантазії режисерів. День відкритих дверей, присвячений Всеукраїнському фестивалю науки, відбувся у Миколаївській обсерваторії. Для відвідувачів влаштували екскурсії територією, показали телескопи та астрономічні годинники. Миколаївська астрономічна обсерваторія – одна з найстаріших у Східній Європі. Її побудували у 1821 році. Співробітники закладу влаштовують День відкритих дверей щороку. Директор обсерваторії Олександр Шульга запевняє, астрономія – одна з найскладніших наук. Цим і цікава. Астрономія на сьогоднішній день, як і всі науки, які ще сьогодні є, це достатньо високотехнологічна, висококомп'ютеризована і високо, як сказати, напряжена наука. Тобто, це не те представлення про астрономи, що це мужчина в шапочці, який наблюдає в телескоп. Ні, це наші молоді і немолоді співробітники, які виконують завдання на серйозних телескопах з дуже сучасним обладнанням. 60 учасників екскурсії переглянули фільм про космічне сміття. Після ознайомилися з експонатами обсерваторії – годинниками Шорта, Рифлена, Брижева та астрономічними трубками. Далі екскурсія парком обсерваторії, де розташовані прилади спостереження за небесними тілами. Підійшли до мобільного комплексу телескопів. Допустим, проницає ще у нього 18-та зв'язна величина, то есть ми можемо дуже слабі об'єкти наблюдати. За счет города ми бачимо на одну зв'язну величину менше. Еще что отметить, что тут все довольно автоматизировано. Наблюдатель, конечно, не находится непосредственно здесь, а наблюдает удаленно. Цей комплекс подарував Миколаївській обсерваторії у 2008 році колеги з Одеси. Складається з трьох телескопів – великого КТ-50, середнього МЕЗО та маленького телевізійного. Великий телескоп спостерігає об'єкти, які знаходяться далеко від Землі, такі як астероїди, комети, також зірки. Маленький телескоп, телевізійний, був призначений для спостереження супутників, які знаходяться на орбіті Землі. Вони досить швидко рухаються, і тому цей телескоп досить швидко сам по собі наводиться. Але є ще такі супутники, які знаходяться майже постійно над однією точкою Землі. Це супутники телевізійні, наприклад, геостаціонарні, так їх називають. Для спостереження таких супутників у нас використовується середній телескоп. Пані Олені 69 років, живе у Миколаїві з народження. За життя ніколи не відвідала обсерваторію. Зізнається, космічні простори здаються загадковими та цікавими. Я місцевий житель, і я прийшла сьогодні на екскурсію, тому що я тут... Я місцева жителька, і я прийшла сьогодні на екскурсію, тому що я тут, на жаль, ніколи не була, ні разу не була. Може, колись в школі, але я цього вже не пам'ятаю. Це дуже цікавий об'єкт в нашому місті. Це дуже старовинна будівля. І я ось подивилась старі фотографії, і ось побачила цю будівлю, тих людей, які тут працювали. Я навіть пам'ятаю, що відкрили якусь зірку. Зайцева не пам'ятаю. Я була в такому захваті, що у нашій обсерваторії змогли відкрити якусь нову зірку. Я б хотіла, звичайно, подивитись тут ввечері, подивитися на нічне небо. Родина Подрядчикових також в обсерваторії вперше. Нещодавно вийшли на пенсію, з'явився час відвідувати екскурсії міста.
Віктор Григорович каже, астрономія ніколи не втратить своєї актуальності. Складна наука. Складна наука. Це і математика, і фізика. Сучасна вона і зараз, і потім буде сучасною. Тому що питання, власне кажучи, актуальні. Питання астрономічні. Всі дивляться телевізор, всі дивляться, що там, коли, куди, що впаде. Всім цікаво. Підійнялася група і у павільйон мультиканального телескопу. З 1960-х років він знаходиться у нас в Миколаївській астрономічній обсерваторії. На ньому проводились спостереження за тілами нашої сонячної системи. Це малі тіла, астероїди зараз їх називають, з планетами сонячної системи, з супутниками планет. Ці дані були потім передавалися до міжнародних центрів і були використані для побудови загальної теорії руху тіл сонячної системи. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок новин завершується. До зустрічі о 13:30 на телеканалі «Миколаїв».